Багаття з тисячі платіжок запалили сьогодні в центрі столиці. Таку незвичну акцію провели жінки з усієї країни. З чого почався і чим закінчився жіночий протест та якими були вимоги українок, знає Юлія Жешко. Матері, волонтерки, чиновниці та взагалі впливові жінки з усієї країни. Сьогодні вони тут, аби вкотре наголосити, в країні є проблеми. Їх потрібно розв'язувати оперативно. Аби зустріч не закінчилася лише розмовами, вирішили створити оргкомітет. Його представники працюватимуть в усіх регіонах України. Сьогодні жінки в состоянии, жінки-мами в першу чергу, создати оргкомітет всеукраїнського масштабу, создати оргкомітети в областях. І ті, хто не можуть добратися до Києва, можуть у себе в області заявити свою позицію. Серед жінок сьогодні чоловіки-політики, зокрема нардепи Юрій Павленко та Сергій Каплін. Вони наголошують, що влада повинна почути реальні думки українців. Я вважав за необхідне бути сьогодні з вами, підтримати вашу ініціативу, тому що такого стану захисту материнства і дитинства, на жаль, в країні ще не було. А що нам робити з тими не тільки викликами, які завжди існували, а навіть з тими новими викликами, які з'явилися в Україні в результаті військових дій, збройного конфлікту. Політик переконаний, зараз як ніколи порушується конвенція ООН з прав дитини. Тобто влада практично абстрагувалася не лише від переселенців, а й від їхніх дітей та сиріт. І виправити ситуацію можуть, власне, матері. Саме тому мітингарі оголосили, від сьогодні стартує безстрокова акція проти бездіяльності влади. Я би тут хотів говорити про необхідність повернення жінок у політику. Ви бачите, що, на жаль, в українській політиці дуже мало передумов для різного роду об'єднавчих процесів. Багато різноманітних розколів, багато різноманітних непорозумінь, але це точно правильно не те, що нам потрібно зараз. І я думаю, тільки жінка може взяти двох чоловіків за одну і другу руку, об'єднати і звернути увагу, що ці всі бійцівські клуби в українському парламенті, в уряді, на будь-яких виборах потрібно припиняти. Тому що врешті-решт від цього страждає або чогось не отримує хто? Дитина, родина, країна. Аби вкотре нагадати про реальні проблеми, жінки пішли до Кабміну. Там показали урядовцям, що потрібно зробити з рахунками за комунальні послуги. З 1400 гривень пенсії проживіть на це. Окрім багаття з тисячі платіжок та вимог, серед яких усунення з посади ВО міністра охорони здоров'я Уляни Супрун, жінки вручили урядовцям резолюцію. У документі прописали мирний план врегулювання конфлікту на Донбасі. И женщины пришли и спалили здесь, под стенами Кабмина, свои платежки. Знак протеста того, что сегодня семья, где есть ребенок, где есть пожилой человек, где есть ребенок с инвалидностью, не в состоянии платить по тем тарифам. И со следующей недели начинают акции протестов во всех областях Украины. З низкою своїх вимог жінки за мир звернулись і до парламенту. Юлія Жешко, Євген Камінський, подробиці, телеканал Інтер.